Усім привіт! Рада вітати вас! На просторах Ютуба є безліч рецептів консервування овочів на зиму. Сьогодні консервую кабачки і вирішила поділитись ось цим рецептиком. Він підійде як і для маринованих кабачків, так і до трохи перезрілих огірків. Головне, щоб огірки були не гіркі і не дуже перерощі. Не буду багато говорити, отже до справи. Кабачки помила, але шкірку не обрізала, бо вони в мене молоденькі. Нарізала брусочками, але можна нарізати так, як підскаже ваша фантазія. Нарізані кабачки помістила у велику каструлю. А ось сам рецепт. 4 кг нарізаних кабачків, 1 склянка цукру, 1 склянка 9% оцту, 1 склянка рафінованої соняшникової олії, 3 столові ложки солі, 1 столова ложка гірчиці горошком немеленої, 2 чайні ложки чорного меленого перця, 2 столові ложки розчавленого чеснока. Всі ці інгредієнти додаю до нарізаних кабачків, гарно все перемішую ложкою, накриваю каструлю кришкою. Тепер кабачки мають постояти 2 години і вони будуть пускати сік, тому їх треба періодично перемішувати. Ще б я хотіла звернути вашу увагу на склянку, якою я користуюсь. Це колишня 250-грамова склянка. А сіль я беру нашу, кам'яну, старих запасів. Якщо у вас привозна, тоді кабачки обов'язково пробуйте. І насипайте на свій смак, бо зазвичай привозна сіль солоніша за нашу. Це я кажу для того, щоб ви знали пропорції. Поки кабачки маринуються у власному соці і спеціях, я мию і стерилізую літрові банки. Потім на дно кожної банки викладаю по зонтику мито зеленого кропу. Через 2 години кабачки пустили багато соку. Ще раз все перемішую і викладаю кабачки в банки. Потім заливаю їх соком, що утворився. У мене з цієї порції вийшло 5 літрових банок, а ще трохи залишку в тарілці. Цей залишок ми з'їмо з молодою картопелькою. Навіть сирі такі кабачки чи огірки смачні. Банки накриваю прокип'яченими кришками і стерилізую кабачки 15 хвилин з моменту закипання. Якщо соку не повна банка, не біда, в процесі стерилізації його ще додасться. Навіть якщо рідина не повністю покриє кабачки, такі кабачки гарно зберігаються. Після стерилізації закручую ключем банки і перевертаю їх вверх дном. Потім накриваю банки рушниками, а зверху ще й ковдрою. Коли охолонуть наші банки з кабачками, тоді я їх заношу на зберігання в погреб. Дякую вам за увагу. А кому подобаються мої відео, запрошую вас підписатись на канал «В гостях у Миколаївни».